рішенням 24-ї сесії Полтавської обласної ради 7-го скликання від 14.02.2019 року номер 1041 про затвердження програми фітосанітарних заходів по ліквідації регульованих шкідливих організмів на території Полтавської області на 2019-2023 роки. Механізм використання коштів обласного бюджету спрямований на виконання заходів програми, а фінансове забезпечення здійснюється за рахунок коштів обласного, районного та місцевих бюджетів, землевласників та землекористувачів. Для участі в програмі органи місцевого самоврядування, установи, заклади спільної власності, територіальних громад створюють місцеві комісії за участю державних фітосанітарних інспекторів, які здійснюють функції державного нагляду контролю, забезпечують обстеження та засвідчують факт проведення робіт ліквідації регульованих шкідливих організмів на відповідних територіях, формують потребу коштів, необхідних у поточному році для виконання заходів програми та подають до Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації відповідні заявки, документи та завірені копії рішенням сесії або витяги з рішенням сесії відповідних місцевих рад про виділення коштів на заходи боротьби з амброзією. Завдяки проведенню локалізаційних та ліквідаційних заходів, які спрямовані на запобігання подальшого поширення регульованих шкідливих організмів, спостерігається тенденція на зменшення площі розповсюдження. Станом на 1.01.2020 року в області зареєстровано 6 видів регульованих шкідливих організмів. Амброзія – 4324 гектари, американський білий метелик – 278 гектарів, повитиця польова – 1,1 гектар, бактеріальне в'ялення кукурудзи – 50 гектар, західний цвітковий стрипс – 1,6 гектар, тютюнова білокрилка – 1,6 гектар. Станом на 1.01.2021 року та станом на 1.01.2023 року в області зареєстровано 5 видів регульованих шкідливих організмів.